Трампа хочуть вбити. І не якісь там проукраїнські активісти, а цілий Іран. Про це Трампа повідомили у розвідці Сполучених Штатів Америки. Напередодні Трамп зробив декілька, м'яко кажучи, неприємних заяв щодо України. Назвав Зеленського торговцем і сказав про те, що США завершить війну шляхом виходу з цієї війни. Але більш цікавлять зараз наміри і дії Зеленського у відносинах з Білим домом. Загалом про план перемоги, про швидке завершення війни і про місце України в НАТО далі буду говорити з дипломатом і радником директора Національного інституту стратегічних досліджень Андрій Веселовський на зв'язку. Пане Андрію, добрий день. Доброго дня. Прошу прокоментувати оцю останню новину про те, що розповіли Трампу, про реальні та конкретні загрози з боку Ірану вбити його, щоб дестабілізувати США і посіяти хаос. Це я цитую Reuters. Чому Трамп? Тому що його ймовірна загибель збудить електорат і це може призвести до масових протестів у США? Ну, ми не знаємо, наскільки правдиве це повідомлення. Давайте почнемо з цього. Те, що Reuters це написало, це тільки означає те, що воно про це дізналось з Ірану. Може, в Ірані це зробили навмисне, але там ніхто не збирається вбивати Трампа. Це по-перше. По-друге, вбити Трампа, і якщо знайдуться коріння щодо Ірану, то від Ірану місця тоді не залишиться на землі. І це розуміють в Ірані, тим більше, що Іран зараз дуже зайнятий іншими питаннями. Йому треба утримати Хезболу, яку зараз розбивають серйозно з Ізраїлю. Йому треба утримати Хамас, який зараз в дуже поганому стані у секторі Газа. Йому треба підтримувати режим Асада в Сирії і загалом в цілому сіяти, так би мовити, невпевненість і біди. Це при тому, що він знаходиться під багатьма санкціями. Мені здається, що це звичайна качка, яку запустили помічники Трампа для того, щоб надати йому ваги і показати, що він такий надзвичайно важливий і унікальний, що навіть Іран забув всі свої проблеми і буде тепер намагатися його вбити. Я б це трактував саме так. Як прокоментуєте слова Трампа про те, що США застрягли у війні в Україні, і тільки перемога Трампа здатна дозволити вийти з цієї війни? Це означає, що Трамп не зацікавлений у перемозі України, наскільки я зрозумів. А Трамп зацікавлений у перемозі в Вашингтоні і в Сполучених Штатах Америки. Якщо громадянам Сполучених Штатів, які будуть голосувати через 45 днів, заходить більше ідея про те, що не треба витрачати гроші на Україну, а треба їх витрачати на наших безробітних або на будівництво нових підприємств, то Трамп буде це говорити. Щодо України, то він, ну, напевне, знає, де вона знаходиться. Але не більше того, це абсолютно дрібний елемент в його передвиборчій кампанії, в його риториці, для того, щоб набрати собі балів серед не досить, я би сказав, освічених виборців. Добре, це стосується і заяви Трампа про те, що Володимир Зеленський продавець, найкращий продавець в історії, так він сказав, маючи на увазі, що він приїхав, продасть війну в Україні Вашингтону і отримає за це мільярди доларів. Якби це було так, то ми б мали б не 60 мільярдів, а 600 мільярдів. А Афганістан нічого особливого і не продавав Америці, нібито. А під час війни в Афганістані там було витрачено 1 трильйон доларів. Уважно, не 61 мільярд, а 1 трильйон. Це при тому, що Афганістан значно бідніша країна. І при тому, що війна там велася, ну, будемо так говорити, дрібним озброєнням. Ніяких сучасних, надзвичайно дорогих, вартісних озброєнь там не було. Так що Трампу слід було би знати, хто є насправді хорошим продавцем. Але ми повинні змагатися, звичайно, з Афганістаном. Ми повинні вибрати своє. А чи є у вас припущення, чому Трамп відмовився від зустрічі з Зеленським? Я не думаю, що він її планував. А просто спочатку, коли надійшло повідомлення з Києва, яке розташувалося і американськими ЗМІ, про те, що приїде президент Зеленський, про те, що він хоче зустрітися з президентом США, а також двома кандидатами віце-президенти. Це вчинило певний, так би мовити, інформаційний шум. І треба було якось відповідати. Камала Харріс сказала, що? Вона сказала обов'язково.
А що міг сказати Трамп? Якщо Камала Харріс – це його суперник, то Дональд Трамп повинен був сказати щось інше. І він сказав, ну не знаю, побачимо. Але насправді він і не збирався цього робити. Для чого йому зустрічатися з людиною, яку він не вважає важливою для свого обрання президентом? Так, і а слова Трампа про з приводу того, що Зеленський підтримує Гарріс. Власне, все це, от оці вже чотири питання, які я вам ставлю, вони всі про одне, про витівки, передвиборчі витівки республіканської партії. Правильно? Ну, загалом так, але ми знову ж таки повинні повернутися до базового елементу. Що потрібно зараз у виборчій кампанії, щоб виграти? Потрібно привернути до себе увагу, раз. Ну, значить, якщо можна, так би мовити, було би, я знаю, на руках пройти 2 кілометри, то це було би найкраще. Це всі газети би писали і ніхто би не зупинявся. Або з'їсти 500 беконів за 10 хвилин і так далі. Але в цьому політичному плані треба орієнтуватися на певного виборця. Певний виборець зараз зосереджений на тому, що останні 3-5 років піднялися ціни в Сполучених Штатах. Зменшилась кількість, ну не зменшилась, не зменшилась, але не зросла кількість місць середньої і низької кваліфікації. Так, айтішників стало більше, але більшість людей в Сполучених Штатах не шукає місця айтішників. Трамп виступив вчора на мітингу, дуже цікаві слова сказав. Він сказав, у мене буде спеціальний представник, коли я буду президентом, який буде їздити по всіх країнах і переманювати їхніх виробників в Сполучені Штати Америки. Всі з Кореї, з Південної приїдуть, будуть будувати заводи тут, всі з Китаю приїдуть, будувати заводи тут, і з Німеччини, між іншим, теж приїдуть. Тому що я встановлю спеціальний режим. 15% нижче буде ціна на всі товари, які вироблені в Сполучених Штатах Америки. Звичайно, це все фікція. Неможливо це встановити. Є світова організація торгівлі, але крім того, є відповідні режими в інших країнах. Але це звучить гарно для мільйонів, які чекають, коли ж в їхні руки почне падати золотий дощ. І Трамп його активно сіє. Камала Гарріс намагається говорити про конкретні проблеми. Як вирішити питання, скажімо, там, тих, хто заборгував за свої будинки, як допомогти студентам, і далі, і так далі. Це все прекрасні соціальні слова, але вони не б'ють. Всі завжди говорять про студентів, про одиноких матерів, про проблеми там, з транспортом і так далі. А Трамп говорить абсолютно неймовірні, брехливі, наперед відомо нездійсненні речі, але вони привертають увагу. Ось тому республіканська партія в очі не бачить конфлікт в Україні і, на жаль, президента Зеленського. Тоді поясніть, будь ласка, чому, з огляду на те, що ви зараз сказали, в чому зацікавлена внутрішня аудиторія у Сполучених Штатах, чому Байдену, Білому дому і Гарріс слід приймати пропозиції Зеленського? Трамп його не вважає важливим, а демократи мають вважати? За рахунок чого? За рахунок цінностей, демократії, яка не працює на внутрішній ринок? Демократична партія США і, зокрема, президент Байден побудували всю свою кар'єру і всю свою історію, зокрема, на просуванні ідеї демократії в світі. На просуванні ідеї справедливості. І випадок України з агресією Російської Федерації, з абсолютним звірським ставленням до українського населення, з цим руйнуванням всього живого і мертвого, міст і сіл підряд, він якраз підходить під цю картину. Це не Афганістан, де невідомо, хто підтримує що, і де голос мулли значить значно більше, ніж здоровий глузд. В Україні все зрозуміло. Це європейська країна з європейським мисленням, з близьким до європейського, до американського світоглядом, і тому її би підтримати і продемонструвати це як правильність американського шляху і демократичної партії, зокрема, було би дуже добре. І вони це робили. Але вони наштовхнулися на проблему.
Ми не перемагаємо. На що, вибачте? Ми не перемагаємо. Вони наштовхнулися на проблему. Ми не перемагаємо. І тому зараз вони зменшують увагу до України певною мірою, або гальмують передачу, скажімо, там найбільш потужної зброї, тому що розуміють, що це може викликати певне невдоволення у того ж самого виборця. Він скаже, кому ви допомагаєте? Тим, хто не перемагає. Але ж у Байдена мають розуміти, що якщо Україна не перемагає, це означає, що США не перемагають. Певною мірою так, але США займаються, знову ж таки, повертаємося, виборець цікавиться своєю кишенею. І результатом, який це принесе до нього. Ну добре, відстоять українці свою Донецьку область. Що нам з цього? Питання реального життя завжди важить найбільше. І саме тому останній час, скажімо так, демократи менше зауважують на Україну і поступово все більше і більше зміщуються в ту площину, де вони можуть грати проти Трампа, щоб ціна на бензин впала на 3 центи, і це буде перемога. Щоб кількість безробітних була не 5% умовно, а 4%, інфляція не 3, а 2. Так воно є в принципі, але все одно те, що про те ж саме в значно більш гострих виборах, виразах говорить Трамп, воно доходить швидше, воно лунає гостріше. Воно, так би мовити, попри всю свою брехливість, створює певні ілюзії. Ну, а у демократів поки що цього немає. Ну, хоча будемо сподіватися. Знову звернуся до агенції Bloomberg, джерела агенції в урядах Європи і Сполучених Штатів Америки, кажуть, що істотно план перемоги Зеленського нічого не змінить. Деякі відверто називають його віш-лістом, тобто набором побажань українського уряду, які мають мало шансів на втілення. Прокоментуйте це і давайте одразу тоді я згадаю пана Єрмака, який сказав, що запрошення України до НАТО є важливою частиною плану перемоги Зеленського. Дійсно схоже на те, що мало ймовірності отримати бодай щось із того, про що Зеленський звертається до Білого Дому. Ми не знаємо змісту цього плану, тому нам складно говорити про його цільність, вагомість і реалістичність. Реалістичність, я би сказав, є найбільш важливим елементом. Хоча тому, що в перевиборній ситуації просити гроші у наших американських колег складно. В разі, якщо виграє умовно Трамп, то взагалі, я би сказав, і малоймовірно. Щодо підтримки зброєю, так вона є, але вирішення питання про далекобійну зброю все ще підвішене. І підвішене, зокрема, тому, що, скажімо так, чомусь це вважається ескалацією. Очевидно тому, що після далекобійної зброї нічого іншого не залишається, крім, може, міжконтинентальних ракет, але вони нам не потрібні. Отже, та частина істеблішменту в Штатах, яка покладає надії на поступове припинення бойових дій і поступове відновлення тих чи інших контактів з Російською Федерацією, ця частина, вона теж не спить, вона теж працює. І дійсно, чому б американський великий бізнес звертав увагу на Україну з її розмірами, з її ВВП, з її проблемами, і не звертав увагу на Російську Федерацію, яка виробляє 600 мільйонів тонн нафти на рік. І є, так би мовити, одним з трьох найбільших в світі постачальників, яка багата на газ, а поклади всякі мінеральні там в тому Сибіру, які русські не можуть, не вміють діставати. Зверніть увагу, всі компанії, які працювали на серйозних рудних родовищах Російської Федерації, на Чукотці, в Сибіру і так далі, ті, які добували нафту в Арктиці, це все іноземці. Американці, Халібертон, це Тотал і так далі, так далі. BP. Тобто самі вони цього не можуть зробити. Значить, це зроблять або китайці, або вони. І тут приходить думка, ну добре, якось давайте замиримо, заспокоїмо. А там видно буде, нікуди русські не дінуться, все одно до нас прийдуть.
Це все, на жаль, існує в світі. І тому єдиною, так би мовити, нашою правильною відповіддю, наш єдиний правильний реальний план перемоги є здійснювати якісну мобілізацію і розумно використовувати ті резерви, які у нас є. У нас загалом то зброї нам дають і будуть давати, європейці її виробляють і будуть виробляти. Тобто це, звичайно, бідно. Американці, можливо, будуть давати менше, якщо буде Дональд Трамп, але все одно щось будуть давати. Вже є звичка, та вже є фінансовий інтерес. Але основа плану перемоги лежить в наших ТЦК. Навіть так, не у Вашингтоні. Ні, не у Вашингтоні, тому що коли в Вашингтоні побачать, що у нас дійсно є величезний резерв людей, які хочуть йти в армію, а їм немає гвинтівки чи АК в руках, то вони скажуть: так, українці молодці. Пане Андрію, але за такого сценарію я згадую слова лауреата Шевченківської премії Віталія Портнікова, який сказав, що за такого сценарію Україна вже програла. Якщо всіх мобілізувати, ну буквально всіх, і жінок, ми програли, тому що ну, росіян просто в абсолютній кількості більше. Тож не лише в мобілізації річ. Не треба абсолютизувати, я не кажу, що треба мобілізувати жінок. Але де це з 25 років брали під час війни армію? В якій країні, скажіть мені? Та ніде. Ну всюди з 18, ну добре, ну з 19, ну добре з 20. Чому з 25, а чому не з 40? Це перше. Друге, бачите, ми не встигли, так би мовити, наростити той запас людей, які б і не воювали, які би тренувалися, про це йдеться, які би готові були замінити тих, хто реально поранений, загиблий і так далі, і так далі. У нас нема цього. Ми виводимо бригаду на ротацію на місяць. Що можна зробити на місяць з бойовою бригадою, яка перед цим провоювала 2 роки? Це ж, ну, нісенітниці. Тобто демонстрація нашої всенародної, так би мовити, підтримки, не допустити ворога, перше. І друге, мілітаризація нашої економіки в повному розумінні цього слова важили би дуже багато для американського і для британського, і для французького глядача чи слухача. Вони хочуть знати, чи ми йдемо на війну, розуміючи, що це наша доля раз і назавжди, що екзистенційний вибір – це не слова, а це дійсність. Я думаю, що це могло би справити певне враження. Ми бачили не одну, не дві публікації в New York Times і в Economist про те, що слабенько поповнюються ряди Збройних сил України. Пане Андрію, не виключаючи всього того, про що ви говорите, все ж таки, чи є сенс не розраховувати, чи можливий, в принципі, якийсь сюрприз, якась раптовість, де Байден, прощаючись після виборів 5 листопада, дає згоду на використання далекобійної зброї в глиб Росії, запрошує Україну до НАТО, а потім відбуваються ще якісь цікаві фінти, де Росія опиняється на другому саміті миру. Чи на таке розраховувати немає сенсу? Після виборів, в разі перемоги Камали Гарріс, у Байдена будуть розв'язані руки, і він може зробити якісь жести в бік України, безперечно. Щодо запрошення в НАТО, мені здається, поки в Будапешті сидить Віктор Орбан, на це розраховувати не варто. І поки в Анкарі сидить Раджіб Тайєп Ердоган, на це теж розраховувати не варто. Говорити про це можна, але і далі треба довбати цю скалу, але шанси тут незначні. Щодо європейців, в мене більш хороші, так би мовити, думки. Вони усвідомили вповні, чим їм загрожує дальший відступ, дальші проблеми в Україні. І зараз і промисловість в Європі в багатьох країнах, там загалом і громадська думка непогано ставляться до необхідності допомоги. Проблема в тому, що
функціонують дві найбільші політичні системи в Європі. Це Німеччина і Франція. В Німеччині ми бачимо, які результати у канцлера Шольца, у його партії у східних землях, але це ж не означає, що в західних буде все чудово, а вибори там через рік. І чи доживе цей канцлер на чолі своєї коаліції до тих виборів в якості керівника. Це перше. Друге, у Франції ми бачимо вимушений зсув вправо у бік Марін Ле Пен, яка не відмовилася від своєї любові до Москви, хоча й останнім часом її дещо маскує, але по суті нічого не змінилося. Тобто ми бачимо деякі тенденції подібного роду в Італії. Ми бачимо, що не все так однозначно в деяких північних країнах, наприклад, в Данії з'явилися сумніви, в Іспанії з'явилися сумніви, чи правильно все це робиться, може якось все-таки вони домовляться, там слав'яне, браття і так далі. Ну і нікуди не ділася російська пропаганда. Вона працює розумно, витончено. Якщо ви подорожуєте по тій же Італії, чи по Австрії, чи по Німеччині по суботах, неділях, по конференціях, по середніх і великих містах, ви всюди побачите руського лектора, який на хорошій місцевій мові буде пояснювати, чому ми це робимо, чому ми освобождаємо нашу ісконну українсько-русську землю. Це все є. РТ нікуди не ділося, телебачення, і все це є. У нас в цьому плані зброї значно менше. А Петр Павел, президент Чехії, який сказав, що Україні слід змиритися з тим, що ми не повернемо території, треба бути реалістами. Це не про те, що ви зараз говорите? Це звичайно не про те. Я не пам'ятаю, чи було слово «змиритися», слово, можливо... Прийняти той факт, що ми не зможемо... Прийняти, так. Бо змиритися тут є відтінок. Я би так сказав, що Петр Павел хороший реаліст. Можливо, він дещо забігає наперед, готуючи нас до гіршого, щоб ми, отримавши краще себе почували. Я цього теж не виключаю. Але, в принципі, говорити про те, що протягом, скажімо, найближчих кількох місяців, навіть отримавши далекобійну зброю, ми дійдемо до города Таганрога, я сумніваюся. Останнє питання. Зеленський вважає, що війну з Росією, вважає війну ближчою до кінця, ніж багатьом здається. Це виключно політичний лозунг, я тут не знецінюю, можливо, він необхідний в дипломатії зараз. Чи все ж таки підґрунтя якесь практичне може бути в цих словах, в тому, що війна дійсно швидко може закінчитися? Ну, хіба що Путін черговий раз поїде грати в хокей, хтось йому шайбою всередину лоба вліже, так що на цьому все закінчиться. От оце єдиний варіант. Мені здається, що той лад, який склався в Російській Федерації, навіть незалежно від зміни хокеїста, не дуже відступить від тих планів, які він має, від тих намірів, які він зараз здійснює. Цей режим достатньо сконсолідувався за 25 років правління Путіна, і поламати цю консолідацію і підточити – на це потрібно так само багато років. Кажуть, скільки ти хворієш, стільки ти маєш і одужувати. А там дуже все запущене і дуже все заросло імперіалістичним таким гноєм, і вичищати це потрібно буде багато-багато років. Це може щось, якимось чином якісь випадки щось можуть сповільнити, щось можуть затримати. Але говорити про кардинальну зміну, раптову, театральний такий жест, я би сказав, недалекоглядно, принаймні недалекоглядно. Пане Андрію, дякую вам. Дякую за розмову. Андрій Веселовський, дипломат і радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео. Якщо ви з чимось не згодні, коментуйте під цим відео. І підпишіться на канал РБК Україна.